Сучасний телевізор, блендери, інша техніка, а ще ціла купа солодощів. Ці всі подарунки для вихованців Мукачівського дитбудинку-інтернат привезли гості з Польщі в рамках візиту на Закарпатті. Це все ми привезли для дітей. З таким проханням до нас звернулася обласна рада, аби привезли подарунки саме для дітей. Тому прийміть в дар наші подарунки. Дякую, мені дуже приємно, що ми познайомились. Дуже приємно, що нашому дитячому будинку. Делегація Люблінського воєводства з Польщі на Закарпаття приїхала в рамках робочого візиту. За круглим столом зустрілися із керівниками регіону. Наш візит тут свідчить про те, що поляки та українці – це ті два народи, що борються за одні й ті самі цінності. Відверто скажу, що Закарпаття – це найбільш європейський регіон України. Відтак, я переконаний, що саме Закарпаття повинно бути тим форпостом, який дасть стимул до входження у структуру УЄС. Наш візит має на меті стимулювати вашу сторону до подальших дій, а також хотіли б підтвердити, що Польща підтримує Україну. З часу війни Люблінське воєводство підтримку України в боротьбі з загарбником висловили не тільки словом. За цей час прийняли в себе на території понад 4,5 мільйони біженців з України. Понад мільярд злотих передали партнери і захисникам України на фронт. А співпраця між Закарпаттям та Люблінським воєводством у різних галузях триває вже майже 20 років. За цей час зроблено чимало. Відбулася зустріч і обговорення, як ми працювали ці 19 років. Реально підписана угода, меморандум про співпрацю тільки в лютому цього року, а ми вже в геометричній прогресії в порівнянні з періодом до і періодом сьогодні розвиваємо нашу співпрацю. І віру, що сьогодні візита, яка зараз є в Закарпатті, в Ужгороді, допомагає тій співпраці. І в співпраці економічної, і в співпраці науковій між університетами, і в співпраці культурної, гуманітарної. Під час зустрічі партнери урочисто підписали меморандум про співпрацю між ДВНЗ «Ужгородський національний університет» та університетом Марії Кюрі-Складовської у Любліні. Загальна вартість цього проєкту більше півмільйона євро. Там передбачений цілий ряд ноу-хау, які саме направлені і спрямовані на те, щоб зберегти біорізноманіття і не тільки в наших двох містах, а також для того, щоб розповсюдити цей досвід і на всю Європу. Він буде реалізовуватися в обох університетах. Партнери відвідали також обласну лікарню. Згодом підписали ще один важливий меморандум про співпрацю між лікарнями Закарпаття та Любліну. Майже на 2,5 мільйони євро. Домовилися і про напрацювання подальших спільних проєктів. Я надію, що ми будемо і надалі розвивати нашу співпрацю. Сьогодні була дуже така конструктивна, хороша розмова. Ми домовилися про співпрацю в економічній сфері, так само в освітній. Дякуємо нашим друзям, полякам, які сьогодні нам допомагають. Для нас це дуже важливо. В рамках зустрічі партнери також відвідали реабілітаційний центр 450, ознайомились з виробничими потужностями одного з підприємств краю, вшанували пам'ять загиблих воїнів покладанням квітів.